Рада зустрічі на 9 каналі. Прогноз погоди. Мене звати Настя Гречникова. Розповім, що обіцяють нам синоптики на четвер, 8 грудня. У Дніпрі очікується малохмарна та морозна погода. Надвечір засніжить. Вночі стовпчики термометрів зафіксують 11 градусів нижче нуля. Вдень піднімуться до позначки мінус 4. Втім, відчуватимемо температуру як усі мінус 11 через високу вологість та сильний південно-західний вітер. Його пориви сягатимуть 13 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, можливі невеликі геомагнітні збурення. Гарно почуватися за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Нашому регіону синоптики прогнозують на четвер переважно хмарну погоду, ввечері в усіх містах області засніжить. Температура повітря у Марганці та Нікополі вночі становитиме мінус 7, вдень підніметься до мінус 1. А в Нікополі почнеться відлига, бо повітря прогріється до 0 градусів за Цельсієм. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі очікується мінус 11, вдень – мінус 2-3 градуси. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді вночі, як і усюди, хмарно – мінус 10-11 градусів, вдень очікується 4-5 градусів морозу. І це вся інформація про погоду в регіоні на найближчу добу. Не прогавте останній день справжньої зими. Вже в п'ятницю температура поповзе угору і сніг почне танути. Але про це завтра на цьому ж місці в цей же час. Бувайте!